Доброго ранку. В прямому ефірі новини на Суспільному, у студії Оксана Хлєбус. Сьогодні в Херсонській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Олеся Гончара відбудеться фінал міського конкурсу «Козацькими стежинами». Він проходить 8-й. Там працюватиме наша знімальна група, тож репортаж ви побачите у вечірніх випусках новин. А поки про конкурс телефоном нам розповіла завідувачка науково-краєзнавчого відділу книгозбірні Оксана Токовило. Його мета – це залучити молодь, це середні навчальні заклади до вивчення історії, героїчної історії рідного краю. Сьогодні зберуться 11 команд, які були переможцями у відбіркових турах, і кожна команда буде виборювати право на перше місце. Цікаві саме станції, наприклад, відлуння епохи, козацька вікторина, гетьмани, тобто кожна команда повинна себе показати в різних напрямках діяльності. Це і театральне мистецтво, це і вікторини, це і історичне рівняння вирішити. І саме головне, що найбільше, хто набере балів, і найсильніша команда, найвитриваліше, отримає перше місце. Новий освітній простір. На таке навчально-ознайомчий семінар на Херсонщину приїхала делегація працівників освіти та голів об'єднаних територіальних громад з Полтавської та Запорізької областей. Протягом 3 днів учасники семінару відвідали школу у Зеленопільській ОТГ, Новокаховський інклюзивно-ресурсний центр, наостанок побували в Антонівській зеленій школі. В основу проєкту покладено енергозаощадження, тобто і економія води, і економія ресурсів природних, і переробка сміття. Це навчальний візит з обміну досвідом, говорить Оксана Гуцуляк. Тому для гостей підбирають такі об'єкти та ідеї, які в подальшому вони зможуть впровадити у своїх регіонах. Зелена школа Антонівської селищної ради була обрана тому, що вони мали можливість брати участь у закордонних програмах по залученню міжнародних грантових коштів. Тому це був дуже цікавий досвід для наших учасників, для того, щоб зрозуміти, як ці кошти можна залучити, яким чином їх можна використати на новий освітній простір. У складі делегації 24 людини. Тетяна Харь з Запорізької області визначилась, що запроваджуватимуть у своїх закладах освіти. Приїхали ми з метою взяти щось цікаве для себе, щоб могли впроваджувати в себе в громадах. Я їздила на різні конференції, на обмін досвідом, і такого я ще не бачила, правда. Мені дуже сподобалася сучасна система опалення, те, як кожен вчитель може керувати температурним режимом в класі. Олександр Троцький з Полтавщини говорить, приділяють велику увагу розвитку освітнього середовища у громаді, тому приїхав перейняти досвід колег. Дуже цікаво перейняти досвід, як розвивається освітній простір у вашому регіоні. Приємно те, що ця школа стала цікава іноземцям, що саме на цю школу звернули увагу, не дивлячись на те, що вона у селищі, а не в якомусь розкрученому місці у самому обласному центрі. Антонівська зелена школа – єдина на Херсонщині, де так впроваджено сучасні енергоефективні технології, говорить начальниця відділу освіти Світлана Омельчук. Даний проєкт, який сьогодні показує колегам з інших регіонів, саме здобутки, які ми маємо на сьогодні, і ті результати, завдячуючи тому, що саме колектив долучився до цього проєкту, самоуправління освіти і колектив школи, написавши, пройшовши кілька кроків до того, що саме збудовано такий заклад унікальний на Херсонщині. Тут навчаються 323 дитини, серед них майже 150 – учні початкової школи, які перебувають у корпусі зеленої школи. 2016-го, розповідає директорка школи Галина Лугова, заклад виграв грант від уряду Фінляндії у 2,5 мільйони євро на будівництво екошколи. Проект реалізували за 5 місяців. Найсучасніші, найефективніші умови, які хотілося, щоб мали всі діти, саме є у цій школі.
унікальний тим, що в основу покладено енергозберігаючі здоров'я, формуючи усі сучасні технології, за якими живуть європейські країни. Тут установлені самі найсучасніші вентиляційні системи, рекуперація повітря, за рахунок чого відбувається нагрів території тут, приміщень і охолодження. Узимку плюс 40, мінус 40 узимку, в одному приміщенні ми самі можемо регулювати температуру. І на першому, і на другому поверсі санітарні кімнати, де діти можуть прийняти після уроків фізкультури душ. Вода гаряча завжди є, тому що 400 квадратних метрів сонячних батарей завжди дають нам гарячу воду. Аліна Олефір, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсон. Сьогодні на стадіоні «Кристал» у Херсоні відбудеться кубок з міні-футболу серед спортсменів з інвалідністю. Скільки команд візьме участь, нам телефоном розповів директор дитячо-юнацької спортивної школи Руслан Малашенко. В 10-й годині буде проходити кубок Херсонської області міні-футболу серед спортсменів з інвалідністю спеціальної олімпіади України. Проводили чемпіонат області. Для це вперше проводимо кубок. На участь заявилося вже 7 команд, 2 жіночі, 5 чоловічих. За перше місце буде нагороджено кубками переможців, а всіх інших призерів будуть дипломами нагороджуватися. Наша знімальна група працюватиме на матчах з футболу, тож репортаж ви побачите в вечірніх випусках новин. А наразі у мене все. Далі прогноз погоди.